Славута виграла суд у Міністерства оборони. Ще у березні 2016 року Хмельницьке квартирно-експлуатаційне управління звернулося до суду із позовною заявою, в якій вимагало від Славути повернути землі під військовими містечками номер 21 – це, власне, територія колишньої військової частини та військового містечка – і під будівлями на вулиці Паперника. Всього 412 гектарів. Аргументація – Міністерство допустилось помилки при передачі у 2006 році військових містечок у комунальну власність міста. Тільки 10 років по тому відомчий аудит виявив порушення, і тепер Міністерство оборони хоче повернути землі військових містечок. В Славуті такому рішенню подивувались, спершу сприйнявши його за поганий жарт. Адже ще на пам'яті у всіх славутчан плачевний стан житлових будівель, котелень, іншої соціальної інфраструктури військових містечок, які передавались. Аби все довести до ладу, місту довелось вкладати чимало коштів. Крім цього, за 10 років частина земель набула нових власників. Ми вклали десятки мільйонів коштів. Ми почали розвивати регіон. Ми розбудували з допомогою. Розбудовано було і будфаршу цих побудованих, воролись, і митниця. І біля 500 суб'єктів підприємницької діяльності задіяно на цій території. В тому числі і зареєстрований індустріальний парк. У всіх судових засіданнях сторону Міністерства оборони підтримував Кабінет міністрів. Однак спершу господарський суд Хмельницької області, згодом Рівненський апеляційний господарський суд і нарешті Вищий господарський суд прийняли сторону Славутської міської ради. Додамо, що подібні справи розглядались у судах не лише стосовно Славути. І в частині з них Міністерство оборони отримало задоволення своїх позовних заяв. Славута ж відстояла право користуватися і розпоряджатися землями, що колись належали військовому відомству. Не останню роль тут зіграло те, що міська рада зуміла довести, що вміє ефективно їх використовувати. На відміну від Міністерства оборони, яке на території міста і району має ще декілька військових частин, території колишнього військового шпиталю та арт-складів. Будівлі там руйнуються, землі пустують, а позиція міністерства залишається незмінною ні собі, ні людям. Ми щорічно звертаємося до Генеральної прокуратури, до Міністерства оборони, до всіх інституцій, що у вас є сьогодні на території тільки міста військова частина, де 5 з лишнім гектарів землі. Ми бачимо, в якому стані ці будівлі. Вони розрушуються, їх розграбовують. Ці об'єкти воєнторга, які сьогодні там вже на руїни похожі, як аеродром Донецький, ми відправляли фотографії. Вони нам написали, що це наше майно, вибачте, ми ним розпоряджаємося так, як можемо, а в нас нема коштів для того, щоб його охороняти. У Славуті окрилені успіхом перемоги. Захистивши свої інтереси у судах щодо претензій на землю, в місті сподіваються знайти правду і щодо інших судових справ. Тепер уже Славута подала позов на Кабінет міністрів щодо ситуації з пільговими перевезеннями професійно-технічним ліцеєм, фінансування яких місто змушене брати на себе. Також у суді Славута хоче змусити уряд повернути недоотримані компенсаційні кошти на розвиток зони спостереження. У Міністерства оборони відстояти право на володіння 12 гектарами лісового масиву під індустріальним парком. А підтримуючи Луцьку міську раду щодо необґрунтованості підняття тарифів на нічне освітлення, Славута розглядає усі судові позови, до яких центральні органи влади, проголосивши курс на децентралізацію, змушують міста вдаватись, як вимушений, але цивілізований крок. Для нас важливіше не через майдани, не через там протести, а нам важливо пройти цивілізованим шляхом. І ми віримо і надіємося, що поки ще не реформований до кінця суд, так як прокуратура і міліція, ми ще зможемо добитися справедливості і конституційного рішення закону в наших українських судах.